У Франції вшановують пам'ять колишнього президента Франції Жака Ширака. Він помер 26 вересня у віці 86 років. Ширак був президентом два терміни. 30 вересня у Франції оголошено Днем жалоби. Жак Ширак, колишній президент Франції, помер у віці 86 років. Його зять повідомив, що той помер уранці 26 вересня в оточенні сім'ї. Ширак був президентом два терміни з 1995 по 2007 рік. Він починав як щирий послідовник ідеї національної незалежності Франції, якої дотримувався Шарль де Голь. Однак пізніше підтримав створення Європейського Союзу. Жак Ширак ще 18 років був мером Парижа і 4 роки обіймав посаду прем'єр. Міністра. Його пам'ятають як політика, що мав велику підтримку серед жителів сільської місцевості. Я знала, що він уже похилого віку і дуже хворий, і що ми його більше не побачимо. Але все одно переживаєш, бо він очолював державу. Коли я була маленькою, то ми дізналися про смерть Помпіду. Я була маленькою, але мене це вразило. Тепер я велика маленька дівчинка. Нехай його душа спочиває в мирі. Я була в шоку. Схоже, я почувала, коли дізналася про смерть Джоні Голідея. Про Ширака багато говорили, коли я була маленькою. Можливо, люди за кордоном запам'ятають, що він мав жорстку позицію щодо вторгнення США до Іраку. Сумно. Це людина, яка дуже змінила Париж і, звичайно, Францію. Він дуже довго був у політиці. Жак Ширак виступив проти вторгнення до Іраку, через що різко погіршилися його стосунки з тогочасним прем'єром Великої Британії Тоні Блером. Сьогодні президента Ширака оплакують не тільки в нашій країні. Його оплакують у всій Європі і, звичайно ж, на прекрасному континенті Африці, яку він дуже любив, і в усьому світі. Жак Ширак був великим французом. Щоб ушанувати екс-президента, вимкнули підсвічення Ейфелевої вежі і відкрили для всіх охочих Єлисейський палац. 30 вересня у Франції оголошено Днем жалоби.